19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії працює Марта Янко, сурдопереклад Віра Муць. Далі у випуску ми розповімо про головні події вівторка, 15 жовтня, зокрема про таке. Біля облдержадміністрації провели театралізовану акцію. Люди вимагають відновити роботу кімнат огляду нетверезих водіїв. Ми зловили водія, який є в стані сп'яніння. Напевно, він в наркотичному. Бачите, які в нього очі? Він цілу ніч з кимось бився, бив в нічному клубі. Але в нас є тільки прилад драгер. На наркотики ми нема де усвідувати. Вперше за 28 років на ремонт закрили вулицю Курмановича. Цього року ми плануємо повністю завершити дорожнє покриття з першим шаром асфальту, так, залишити її перезимувати в такому стані і на наступний рік вже вкласти фінальний шар асфальту. Інкубатори для новонароджених. Міська дитяча лікарня отримала нове обладнання. Вони дозволяють їм мати імітацію внутрішньоутробного стану. І вони мають подвійні стінки. За допомогою їх діти мають постійну безперебійну циркуляцію повітря, плюс зволоження йде. Сьогодні учасники громадської організації «Підбуль Львів» організували театралізовану акцію біля облдержадміністрації. Вони вимагали створення кабінету огляду для нетверезих водіїв. Таке питання сьогодні розглядали і під час наради в облдержадміністрації. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Ірини Микичак, за 9 місяців 2019 року проведено 6141 обстеження водіїв на стан алкогольного сп'яніння. А за даними координатора громадської організації «Підбуль Львів» Миколи Ільчука, під час своїх нічних рейдів вони затримали близько 3000 нетверезих водіїв. Більше дивіться у сюжеті Іванки Дусько. Ми зловили водія, який є в стані сп'яніння. Напевно, він в наркотичному. Бачите, які в нього очі? Він цілу ніч з кимось бився, бив в нічному клубі. Але в нас є тільки прилад драгер. На наркотики ми нема де усвідувати. Він вже дує драгер 10 хвилин, але драгер показує по нулям. Як довести, що він в стані наркотичному сп'яніння? Так, театралізовано учасники громадської організації «Підбуль Львів» відтворюють ситуацію із нічних рейдів на нетверезих водіїв. Громадська організація «Підбуль Львів» щодва тижні проводить рейди. Таким чином шукають на вулицях нетверезих кермувальників. Ми безпосередньо на рейдах знаходимося біля поліцейських, ми бачимо, як проходить процедура, ми бачимо, що водії не хочуть продавати прилад драгер, вони хочуть їхати здавати кров в лікарню. На наркотики взагалі поліцейські, на жаль, змушені відпускати водіїв, тому що вони знають, що нема де освідувати. Водії знають чудово, що аналіз крові займає 3 роки, вони таким чином намагаються затягнути процедуру, затягнути час і уникнути відповідальності. Питання відновлення роботи кабінету огляду розглядали сьогодні на нараді з очільником області Маркіяном Мальським. На сьогоднішній день, виявляючи ознаки наркотичного сп'яніння у водіїв, поліцейський може завести, це особливо в нічний час, може завести тільки в Пустомитівську лікарню і це не кожен день при наявності там співробітника, який освідчує водії. Ось що відповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ірина Микичак. Ми не змінимо норми, які у вас визначені, і не змінимо технологічний процес, який працює в медицині, зокрема в частині лабораторної діагностики. Що стосується самого освідчення, то я як лікар, який працював в районній лікарні, абсолютно запевняю вас, в міській районній лікарні, що кожен лікар, який закінчив медичний університет, знає і володіє методикою освідчення не тільки водіїв. Та запропонувала створити такий кабінет на базі міської лікарні, що на Заморстинівській. Літак впав, 3 привезли, ну кого будемо, 3 постраждали чи освічувати. Другого, чи будинок завалився, 3 привезли, ми будемо давати допомогу. Шахтарів, чи вона града привезли 20 чоловік, чи там з маршрутки в городки, в той же день, коли літак впав, в одну лікарню, 5 другу лікарню. Ми будемо освічувати, чи будемо допомогти. Не зовсім нам це звучить. Тому я не говорю, що
Тому але не менше ми не відмовляємося. Начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб запропонував відновити роботу кабінету керівництву області. Дуже прошу прийняти якесь конструктивне рішення, а не слухати оці от переведення стрілок один на одного. Так само, як два роки назад ми слухаємо медиків. От начальник департаменту охорони здоров'я, начальник управління охорони здоров'я не можуть вирішити, хто має це робити. В той час, як це вони говорять про бюджет, про гроші, це вартує людських життів. Та ми про життя говоримо. Наркомани збивають людей. Люди, які постійно вживають і їздять за кермом в стані наркотичного сп'яніння, вони знають, що ми не можемо провести орган. А я зацікавлений хворих лікувати, а не п'яних. За словами Миколи Ільчука, кабінет огляду водіїв закрили у 2017-му. Наразі питання відновлення його роботи вирішили відкласти до наступної наради. Змінювати стан справ цієї галузі потрібно. Так, як є зараз, я відчуваю, що не може залишатися. Іван Кадисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні представили нову очільницю прокуратури Львівщини. Нею стала 33-річна Ірина Діденко. Представив Ірину Діденко перший заступник генерального прокурора України Віталій Касько. Як повідомляють у прес-службі прокуратури області, Ірина Діденко народилась у Немирові Вінницької області. Працює в прокуратурі із 2008 року. Нагадаю, останні три роки прокуратуру Львівської області очолював Юрій Квятківський. Фахівці Держпродспоживслужби перевіряють заклад громадського харчування «Фабрика їжі», що на вулиці Шпитальній. Розпочали перевірку після того, як до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні госпіталізували трьох людей із діагнозом гостра кишкова інфекція. Про це кореспондентам Суспільного повідомила заступниця начальника управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Олена Улашина. За її словами, троє людей госпіталізували після того, як вони їли 13 жовтня у закладі «Фабрика їжі». Там коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного відмовились. Сказали, що вони споживали курячу відбивну і яйця. Наразі вони знаходяться в лікарні, стан їх середньої важкості, а поступили вони з скаргами на рідкий стілець, температуру підвищену тіла, тошноту, біль в животі. Зараз от тільки що ми спілкувалися з медициною катастроф, от на цю годину більше поступлень не було. На вулиці Курмановича близько 10-ї години ранку розпочали встановлювати дорожні знаки, які повідомляють про перекриття цієї вулиці. Від сьогодні її закрили для проїзду транспорту на ремонт. Ремонтуватимуть вулицю Курмановича на ділянці від вулиці Данила Апостола до вулиці П'ясецького. Це близько 1 кілометра дороги. Докладніше розповість наша кореспондентка Лілія Гончарук. Далі у сюжеті. Ось так виглядає вулиця Курмановича сьогодні. Тут розставили дорожні знаки з повідомленнями, як потрібно об'їжджати вулицю. Так готуються до початку ремонту. Знаки розставлені на розв'язці Родоцька, виїзд на Курмановича. Знаки ставляться тут на Данила Апостола. Так, і під закриття поки що береться ця ділянка. Виставляються знаки згідно погодженої схеми в поліції, в національній поліції. І після закриття ділянки відповідно вже приступає дорожня будівельна техніка до проведення своїх згідно регламенту робіт. 10 квітня цього року вулицю Курмановича обстежували патрульні. Вони вимірювали глибину вибоїн. Згідно з дорожніми стандартами, допустима глибина ям 4-6 сантиметрів. Максимальна глибина ям на Курмановича на той час була близько 9 сантиметрів. Чому ж ремонтувати почали лише цього року, запитуємо у міській раді. Для того, щоб відбулись ремонтні роботи, треба виготовити проектно-кошторисну документацію, пройти її державну експертизу, розпочати тендерні торги, так, провести процедуру закупівлі. Власне, на це все в нас пішло фактично півроку часу. Повністю завершити роботи мають до травня наступного року. Облаштувати тут планують велодоріжку, освітлення та пішохідну зону. Передбачено в бюджеті цього року 18 мільйонів 350 тисяч гривень. Загальна вартість даної ділянки згідно укладеного договору з переможцем тендерної закупівлі складає 71,5 мільйон гривень. Цього року ми плануємо повністю завершити дорожнє покриття з першим шаром асфальту, так, залишити її перезимувати в такому стані і на наступний рік вже вкласти фінальний шар асфальту. Вже завтра на вулиці Курмановича розпочне працювати техніка. За словами Олександра Одинця, за останні 28 років на цій вулиці не проводили ремонтних робіт. Лілія Гончарук, Володимир Ставник, Роман Гнатиша. Новини на Суспільному. Львів.
Сьогодні Всесвітній день дітей, які померли під час вагітності чи після народження. На площі перед собором Святого Юра зібралися львів'яни, щоб запалити свічку у пам'ять про цих дітей. Зараз там працює наша кореспондентка Ірина Фарин, маємо із нею включення. Тож, Іро, розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається. На площі Святого Юра на спогад про дітей, які померли до або після народження, мають запалити свічки, які виклали у формі серця. Такий захід відбувається до Всесвітнього дня обізнаності про перинатальну втрату та горе у всьому світі. До запалювання свічок у храмі Святого Юра відслужили літургію на спогад про дітей, які померли до або після народження. Про це розповіла організаторка, сестра Юстина Голубець. Також, за її словами, такі заходи другий рік поспіль проводять у Львові представники організації «Слід життя». Нагадаю, наша кореспондентка Ірина Фарин продовжує працювати на площі біля собору Святого Юра. Там запалюють свічки у пам'ять про дітей, які померли під час вагітності чи після народження. А збиратися на площі перед собором Святого Юра почали близько 16:30. Там встановили намет з інформаційним стендом. На столі розклали дитячі речі, які волонтери роблять у пам'ять про дітей. Також облаштували фотозону, а для сімей, які прийшли з дітьми, зробили дитячу зону. Це є день, де ми можемо згадати про цих дітей, бо де ми можемо говорити про цих дітей, де можуть батьки бути батьками навіть того маленького крихітного життя, яке було в лоні матері і тривало навіть декілька тижнів. Бо зазвичай в нашому суспільстві на цю тему не говорять, і ми навіть і не вміємо говорити. Часами навіть батьки відчувають сором. Тут немає чого соромитись. Життя було. Ми визнаємо це материнство, ми визнаємо батьківство, визнаємося життя. Я є мамою двох діток, і моя перша дитинка – це синочок Андрійко. Його не стало 3 роки тому. Ще під час вагітності, на 12-му тижні, ми дізналися про те, що наша дитинка не зможе жити після народження, і ми з чоловіком вирішили продовжити вагітність, не зупиняти її, як більшість лікарів радили. Ну, і в даному рішенні нас було дуже мало людей, які нас хотіли підтримати. І от «Слід життя» сестра Юстина була одні з небагатьох, які власне нас супроводжували впродовж цієї вагітності. Смертність новонароджених у Львові є найнижчою в Україні, повідомив очільник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб. Каже, усе завдяки роботі львівських лікарів і оновленню медичного обладнання. Загалом у цьому році на охорону материнства і дитинства, а це для міських дитячих лікарень і пологових відділень, було інвестовано близько 15 мільйонів гривень. Окрім того, із жінками, які втратили дитину, у львівських лікарнях працюють психологи, повідомив Володимир Зуб. За підсумками 9 місяців показник малюкової смертності складає 4,1 на 1000 народжених живими. І це найнижчий показник в Україні. Тобто в місті Львові помирає найменше дітей у віці від 0 до 1 року. Минулого року за 9 місяців у нас померло 36 малюків, а цього року 20. Ну, тобто є очевидний позитивний приріст. Міська дитяча лікарня Львова отримала 4 інкубатори для виходжування новонароджених. Завдяки цьому тепер значно більше немовлят, які з'явилися на світ передчасно, зможуть отримати оптимальні умови для розвитку, розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Володимир Чуйко. Нові інкубатори купили за гроші із міського бюджету. Їхня вартість – 1 600 000 гривень. Подробиці розповість наша кореспондентка Оля Дейнека. Далі у сюжеті. Оксана Янкевич народила двійню на 36-му тижні вагітності. Одна з дівчаток досі перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Діти народилися передчасно на 36-му тижні з деякими ускладненнями і нас на 6-ту добу перевели сюди. Дітки знаходилися тут. Одна зараз дівчинка зі мною в патології, а слабшенька залишається ще поки що тут на лікуванні. Такі інкубатори допомагають лікарям виходжувати передчасно народжених дітей вагою від 500 грам. Вони дозволяють їм мати імітацію внутрішньоутробного стану, і вони мають подвійні стінки. За допомогою їх діти мають постійну безперебійну циркуляцію повітря, плюс зволоження йде. Тим більше, що ці кювези ще мають таку функцію, як ділянка для касет, для обстеження рентгенологічного. Воно дозволяє нам не діставати дітей з кювезів, а просто без контакту можна робити обстеження
дитини. Щороку у відділенні інтенсивної терапії лікують понад 400 немовлят, половина з яких передчасно народжені. Для цього зараз у відділенні працює 8 інкубаторів, 4 з яких нові, розповів головний лікар дитячої лікарні Володимир Квіт. Вартість одного такого інкубатора – 400 тисяч гривень. Така дороговартісна апаратура – це не тільки є її проблема придбати, а це і потім її підтримувати в належному робочому стані. Ну і скільки буде служити, є моральний і фізичний знос. Очевидно, таке обладнання 7-8 років, воно моральний свій ресурс вичерпає, його треба буде міняти. За цей рік в таких інкубаторах дитячої лікарні виходили 19 двійнят та одну трійню. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Команда зі Львова бере участь у чемпіонаті України із бадмінтону, який розпочався у Херсоні. Там такий чемпіонат проводять вперше. Відео із чемпіонату зараз на ваших екранах. На змагання приїхали 11 команд із різних областей України. Це хлопці і дівчата 2007 року народження і молодші. Тато привів, мені сподобалось, почав грати. Вже 7 років займаюся. Так. Ну, так весело, що з друзями спілкуюсь, їжджу на змагання по різних містах. Для дітей це неймовірний вид спорту, тому що він впливає на всі групи м'язів. Він розвиває всі рухові якості, і спритність, і силу, і гнучкість, і бистрість, координаційні якості. Також він дуже добре впливає на зір дитини, тому що цілий час акомодація кришталика, слідкування очима за воланом, робить своєрідну гімнастику для очей. І в наш сучасному світі, коли діти сидять в гаджетах, це дуже-дуже актуально, тому що, по суті, вони слідкування за воланом, заняття спортом, вони компенсують те, що діти постійно сидять у смартфонах, телефонах, комп'ютерах. І це всі новини на цю мить. Більше ви завжди можете прочитати на нашому сайті. Також слідкуйте за новинами на наших сторінках у соціальних мережах. А важливу для вас інформацію розповідайте нам за номером нашої гарячої лінії. Наступний випуск новин вже о 20:30. Дочекайтеся!